Спортсмени розминаються перед змаганням, підбирають індивідуальну висоту стійок. Вони готуються до початку триборства. Цих пауерліфтингістів до Тернополя запросив організатор змагань Олександр Гуштик. За його словами, відкритий Кубок Західної України в Тернополі проводять вперше. Змагання починаються вправою присідання зі штангою. Це перша вправа класичного триборства з пауерліфтингу. Це вперше соревнування, які організували хлопці на, кажуть, на містах. Що до цього всі змагання проходили тільки в місті Києві. От в цьому є родзинка. І приїхали хлопці, як кажуть, з Західної України, що їм тут недалеко, зручніше добиратися. Ну і також є представники з усієї України. Триборство складається з трьох вправ: присідання, жим, лежачі і станова тяга. Оце вправа присідання сама важка. Як кажуть спортсмени, якщо прийшло присідання, пройшли вже половину змагань. У першій вправі класичного триборства присідання зі штангою беруть участь 6 аматорів і 10 професіоналів. У них по 3 підходи. 26-річний Валерій Хилюк серед професіоналів. Пауерліфтингом професійно займається близько 2 років. Приїхав з Києва. Він змагається у ваговій категорії до 90 кілограмів. У першому підході бере вагу 230 кілограмів. Це на 10 більше, ніж взяв на останньому турнірі в столиці, каже Валерій. У другому підході травмує ногу. Бачу тут атлети такі, що мені ще до них далеченько. Тобто, ну, в принципі, попробую свої можливості. І, ну, тобто, подивитись і показати себе. От. Подивився, да, тобто, мені ще до них треба рости і рости. В залі, да, з більшою вагою працював, але як показують змагання, що зал – це зал, а змагання – це змагання. Тобто, на змаганнях можна перенервничати, травму отримати до них, тобто, перегоріти. Ну, різні бувають ситуації. У присіданні зі штангою серед професіоналів лідирує львів'янин Роман Мартиненко. Він у пауерліфтингу з 2008-го. Майстер спорту міжнародного класу, чемпіон світу з триборства і жиму лежачи у 2012-2013 роках. На змаганні в Тернополі, присідаючи, підняв штангу вагою 330 кілограмів, при своїй власній вазі – 90. Дуже багато років вже тренуюся. Відповідно, так воно стаж якийсь певний є, змагань, тренування і тому подібне. Тому так і виходить. Ну, відповідно, я ж кажу, як себе налаштуєш, на яку вагу відповідно. Якщо план тренувань відповідний, це я не скажу, що там на здоров'я може щось повпливати. І в залежності, як ви це все правильно виконуєте. Тернополянин Андрій Тимошик виступає серед аматорів. За його словами, у цьому виді спорту він недавно, близько 2 років. При особистій вазі 66,5 кілограмів він підняв штангу 180 кілограмів. Спортсмен розповів, чим відрізняються аматори від професіоналів. Аматори – це ті люди, які займаються пауерліфтингом, скажімо так, з власною вагою, і вони максимально вижимають з себе, що можливо. Професіонали – це люди, які вже ставлять перед собою великі цілі, цілі, які потрібно досягати над вагами. Вони просто ставлять більші цілі, які треба досягати за допомогою певних препаратів. Це треба працювати не один день і не один рік в залі. Я займаюся пауерліфтингом не так багато, це всього лише 2 роки, але я до цього ставлюся досить відповідально. Відповідно, я дуже хочу досягнути хороших результатів, але це дуже важка праця. Це в залі ти проводиш по 4-5 годин тренування. Це виснажує дуже сильно. Відповідно, коли ти тренуєшся по 4-5 годин, ти організм працює твій на максимальних навантаженнях, і він віддає тобі те, що ти від нього хочеш. Переможців відкритого Кубку Західної України з пауерліфтингу визначать після виконання спортсменами наступних вправ: жиму лежачи, станової тяги та окремих вправ W-Pro. Світлана Шумна, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.